відіскоп. По результату 9 очок після 4 поєдинків, ну, могло бути більше. Ну, в принципі, якщо було б їх 10, то це можна було б вважати хорошим результатом. Не можна було програвати вдома Словаччині. Але разом з тим, оця перша поразка Словаччині вдома, вона зумовила ту якість гри, яку команда далі вже демонструвала. Знаєш, десь втратила впевненість. І от з білорусами, з македонцями, з Люксембургом команда зіграла не той футбол, який від неї чекав. Дала результат, але не той футбол зіграла. Може, з білорусами нам відверто пощастило, просто відверто пощастило. З македонцями було вже легше, але так само були моменти біля наших воріт, могло все, що хоче статися. Так само з Люксембургом. Перші 20 хвилин ми могли горіти 0-2. Могли потім забити 6, але могли горіти 0-2. Євро 2016, воно збільшує кількість команд. І вже буде не 16 команд, а 24. І в нас така ситуація, що дві команди з групи виходять, третє місце буде грати плей-офф. Ну, вже в такій ситуації, як мінімум плей-офф, я думаю, що ця команда повинна вийти. Є шанс, безперечно, зайняти ще й друге місце, але тоді не можна втрачати очки з іспанцями. І, безперечно, на виїзді треба перемагати Словаччину. Це вже достатньо складно. Та якщо говорити про турнірні розклади. З приводу самої збірної, то в нас дуже хороша збірна. У нас по якості футболістів дуже хороша збірна. Просто, що є проблеми якраз впевненістю. От впевненістю в собі. І гра з Словаччиною, вона якби, знаєш, підкусила. Якби, можливо, зіграли нічию. Якби виграли, то я впевнений, що ми могли б виходити. От ми були б зараз мали 12 очків і спокійно грати з Іспанією далі вже без жодних проблем, без жодного такого, знаєш, якби без жодних сумнівів. А от програли перша гра, старт, і потім почалося тремтіння в коліна. Знаєш? Я по чому це зрозумів? Що дуже просто грали і з білорусами, і з македонцями, і з Люксембургом. Дуже просто. Наявність тих футболістів, які є зараз в збірні, передбачає більш таку барвистішу гру, різнобарнішу. Відіскоп. Спортивне відео.